Про ситуацію, в тому числі, на заводі «Кримський Титан», ну і загалом на Херсонщині, поговоримо зараз з Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, який останній розвиток подій на «Титані»? Чи є у вас інформація щодо дій окупантів на підприємстві протягом останніх годин? Ну, продовжується замінування та завіс вибухівки, за нашими даними, за даними супротиву, який повідомляє про це на цей завод. Тобто, як я вже згоден з експертами попередніми, це робиться перш за все для того, щоб як метод шантажу української держави і світу, як це робилось і робиться на Запорізькій АЕС. І тут така сама ситуація. Це загроза, перш за все, людям, а також екології. Для того, щоб ліквідувати ці наслідки, треба буде дуже багато сил, здоров'я людей і також матеріалів та часу. Тому ми повинні бути до всього готові. Вчора вже голова військової адміністрації Прокудін провів термінову нараду з представниками силових структур, військових, а також ДСНС, для того, щоб бути готовий до будь-якого розвитку подій. Ми повинні бути готові так і до евакуації, і до ліквідації наслідків. Тому це проробились вже маршрути евакуації для людей. Також і зараз вже збирають всі необхідні і дані, і інструменти, які допоможуть, якщо, не дай Бог, це трапиться, допоможуть ліквідувати це. Це реальна загроза, і ми розуміємо, що для них нічого святого немає, тим паче на українській землі, якою вони не вважають своєю, і продовжують і вбивати населення, в тому числі і на окупованій території, і також нищити всю екосистему. Пане Олександре, як можна людям підготуватися до ситуації? Про всяк випадок, звісно. Перш за все, треба зайти на наш офіційний телеграм-канал і на Фейсбук, і сайт. Там є пам'ятки, які треба вивчити, зберегти собі і в якомусь разі, коли слідкувати за інформацією, яку ми офіційно подаємо, якщо буде, як кажуть, сигнал, то прочитати ще раз ці пам'ятки, використовувати їх за призначенням. І також слідкувати за нашими повідомленнями. Там, якщо що, будуть і інструкції для того, щоб люди знали, куди йти, що треба робити. Будуть сповіщені і районні адміністрації, громади, селищні ради. І вже вони будуть передавати людям особисто, що треба робити. І всі інструкції внаслідок, якщо буде такі наслідки, якщо буде цей підрив. А як загалом минула ніч в області, в обласному центрі? Розкажіть, будь ласка, нам. 365 снарядів минулої ночі і за день, за минулу добу прилетіло на територію звільненої Херсонщини. 65 обстрілів загалом. Зранку вони обстрілювали Херсон, острів, там зазнав поранення один чоловік, потім вже вони почали скидувати знову керовані авіабомби, прилетіло дві на Берислав та ще дві на Козацьке Веселе, між цими селами, внаслідок чого там в Береславі постраждала одна людина. Також є такий сумний випадок підриву на дітей на вибуховому пристрої на дитячому майданчику в Загрянівці. Там, перш за все, і, звичайно, це російська агресія винна, але тут ще й недбалість батьків. Батько однієї з дитини, дівчинки, приніс додому вибухові пристрої, а потім дівчинка принесла цей пристрій на майданчик. І там діти грались і підірвались. На щастя, вже з дітьми, слава Богу, все гаразд. Надана допомога, прооперовано одного хлопчика, 13 років, 10-річному також вже нічого не загрожує, але це така недбалість, яка повинна правоохоронні органи вже вияснити. Зараз всю інформацію збирають і
будуть працювати з батьками. У Києві зараз перевіряють укриття після трагедії, яку, ну, як ми знаємо, сталося в четвер. Чи проводяться перевірки зараз в Херсонській області? І якщо так, то які результати є? Звичайно, проводяться і в нас. От ще нещодавно в Нововоронцовській громаді вже виїхали комісії, займаються цим. І в Нововоронцовській громаді якраз така комісія попала під обстріл. На щастя, без постраждалих, але ми продовжуємо цю роботу і продовжуємо, в тому числі, і ремонтні роботи укриттів, які вже є, і також укриття, які вже готові. Спільно з місцевою владою у нас там потреба 158 вуличних укриттів, тому що вуличні укриття в Херсоні і в червоній зоні – це зараз нам більш необхідні, ніж ці споруди капітальні. Тому що ми тут в ситуації, коли прильоти в нас за 5 секунд, за 7 секунд, і люди не встигають перейти до таких капітальних споруд. Але ми також працюємо, бо ми розуміємо, що скоро Херсонщина буде звільнена, і ми також будемо під ракетною загрозою, під обстрілами ракетними можливими. І тому також тривають і сховища. Сьогодні вже 26 сховищ використовуються за призначенням. 18 з них проводиться ремонт. Вони відкриті і вже готові. Найпростіших укриттів вже 105 в місті Херсоні. Загалом 191 одне найпростіше укриття по області. То найпростіше укриття всі і вуличні – це для нас зараз найнеобхідніше, тому що люди можуть сховатися, тому що у нас зараз не працює, як в всій Україні, повітряна тривога. У нас працюють 5 секунд, 5-7-10 секунд є для того, щоб люди сховались десь. І, ну, коли почули виход з тієї сторони. Хочу запитати ще про таке. Херсонщина – це один із найважливіших аграрних регіонів України. І от українські аграрії зараз для них важливий момент, вони завершують посівну. Чи це справедливо для херсонських аграріїв також? І якщо так, то які площі таки вдалося засіяти на тепер, попри обстріли і мінування? Близько 160 тисяч гектарів вдалося засіяти. Це і зернові, і соняшник, і ріпак. Також овочеві культури, трошки також сіяли і кавунами. Але загалом це близько, ну, якщо загальна площа 660 тисяч гектарів правобережної Херсонщини, то 500 тисяч не вдалося засіяти. На жаль, наші збройні сили, наші ДСНС та піротехніки продовжують розміновувати ці площі. Але, ну, зараз 42 десь відсотки, тільки, ну, 42 тисячі вони зараз розмінували. До кінця року будуть розміновані їх силами десь близько 70 тисяч гектарів. Пане Олександре, я вам дякую за розмову, за корисну і цікаву інформацію. Абсолютно дякую вам. Це Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую за можливості. Нехай у вас буде спокійний, мирний день. Дякую вам за побачення.